Michel. Ma la scelta non vuoi. Michel. Michel. Друзі, не піддаємося на провокацію. Там підійшла поліція, ну завжди вони нас, ну ви розумієте, пробують спровокувати до якихось дій. Не піддаємося на провокацію, стоїмо мирним зібранням. Мирний марш – наша найбільша сила. Мирне зібрання – це те, чого вони найбільше бояться. Ми пояснимо зараз чому. Просимо ще хвилинку терпіння і будемо починати. Буквально хвилину. Погано видно в трансляції, то на площі зібрали 50 тисяч людей, які розтягнулися на дуже велику відстань, які мали собі заїхати. Заява опозиційних сил. Тут будуть також присутні громадські активісти.
і нас би сьогодні марш за майбутнє, який сьогодні об'єднується величезне віче і єднання. Мене звати Іван Слободяник, я представник руху нових сил. Але тут є дуже багато різних політичних сил. І ми сьогодні без політичних прапорів, тільки з українськими, синьо-жовтими, червоно-чорними. Слава Україні! Як завжди, також ми будемо сьогодні вшановувати обов'язково Героя Небесної Сотні. А зараз традиційно почнемо гімном України.